Харковом цілий день роз'їжджав різдвяний трамвай, пасажири в ньому співали колядок, та й так, що підспівав навіть водій. На зупинках підбирали козу з дідухом, скрипаля і байніста, а в переповненому вагоні примудрилися навіть танцювати. Святковим маршрутом проїхалися й вікна. Потрапити до різдвяного трамваю не так вже легко. Харків'яни створили справжній ажіотаж, а вхід лише за запрошеннями. Стартують на колі біля залізничного вокзалу. На зупинці тут завжди людно. Спочатку дітей! Пожалуйста, отойдите от вагона! Написано в газетах, бесплатно, пожалуйста, 16 до 19. Бабусі Надія та Катерина без запрошень. Кажуть, уже не перший рік чують про традиційний харківський різдвяний трамвай. І ось вирішили собі проїхатися. Ви так все взято боролися, щоб сюди потрапити? Так. Дуже хотілося. Спасибо, взяли і раді їхати. А співатимете? Так, як співатиму, то сніда й ми співатиме. Натовпилося у вагон люду вщерть. Зайняті всі місця, на додачу у проходах. Так що музикам важко розміститися. Водієві панові Івану то не дивно. Вже не перший рік кермує саме на Різдво. Ну, розказують стихи, історії, колядки поють там. А ви підспівуєте? Я? Ну, про себе, так. Звісно. Та як музики починають співати, бабусям Надії та Катерині, що так хотіли потрапити на рейс, чомусь стає сумно. Просто пісні нові, пояснюють. Не свої і надто не схожі на колядки і щедрівки. Аж тут трамвай спиняється, до вагона заходять нові пасажири. Оце діло, відразу ж вивішують пасажири і навіть пританцьовувати в тисняві намагаються. Зробивши коло містом, годину співаючи і повторюючи віншування, наші бабусі-героїні вивчили нових для себе колядок і нарешті заспівали. Три, чотири. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Віщуючи про народження Христа, трамвай знову під'їжджає до вокзалу. Там на нього вже чекають нові пасажири. Ой, Боже, душу отвела тут. Попереду в різдвяного трамвая ще три рейси, аж до пізнього вечора. Бог народився! Славімо його! Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ.